Посунулися на кілометр. На Донеччині, в Петрівському, що в зоні АТО, згідно з домовленостями в Мінську, відбулося синхронне відведення військ обох сторін. За всім спостерігали спеціальна моніторингова місія ОБСЄ і наш Борис Сичалко. Маємо з ним живий зв'язок. Борисе, вечір добрий. То розкажи, будь ласка, як відбувалося це відведення і який настрій в українських вояків? Добрий вечір, Юлі. Насправді відбулося відведення військ на ділянці фронту між Богданівкою і Петрівським, що на Донеччині. Відвід зафіксувала і підтвердила моніторингова місія ОБСЄ. Вони підтвердили, що обидві сторони конфлікту відвели свої війська від передових своїх рубежів. Тім, про це все я розповім трошки згодом. Для початку я хотів би описати загальну ситуацію на лінії фронту. У штабі антитерористичної операції фіксують провокації на всіх ділянках передової. На Луганському, наприклад, напрямку режим тиші ворог порушував 9 разів. Перепадає Попасній, Станиці Луганській, там були обстріли з мінометів і снайперських гвинтівок. На Донеччині гаряче було лише в промзоні Авдіївській. І незмінно напружене становище на Маріупольському напрямку. Там українські вояки змушені були відкривати вогонь у відповідь. В районі Широкіна було застосовано важке озброєння, міномети калібром 120 82 мм. Наші бійці не піддаються на провокації, але ж в випадку загрози життю і здоров'ю відкривають вогонь у відповідь за минулу добу. Ані двічі давали гідну відсіч ворогу. Тепер, власне, щодо відведення військ. Відбулося воно між населеними пунктами Вікторівка і Богданівка. Власне, Вікторівка знаходиться неподалік від Петрівського, про яке всі говорять. Ще цікаво, на початку тижня цю ділянку фронту терористи обстріляли. Я нагадаю, згідно з домовленостями, відведення можуть здійснювати, коли на ділянці тихо не менше, як 7 днів. Утім, військові урядники пояснили, останнього обстрілу не зафіксувало ОБСЄ, а тому формально його не було. Наразі місія ОБСЄ не вважала цей обстріл порушенням режиму тиші. І я можу вас адресувати до звіту місії офіційної, який є на веб-сайті, де написано, о 16:01 були почуті якісь вибухи, але місія точно не знає, що це саме на цій ділянці розведення. Це вже залишається на совісті того, хто писав цей звіт. В успіх сьогоднішнього розведення військ також багато хто не вірив. І сказати чесно, що солдати виходили з передових позицій не надто охочі і з поганеньким настроєм. Вони кажуть, що бойовики на тій ділянці фронту хитрують. Як? Прошу подивитися далі у сюжеті. До початку розведення військ залишилося буквально півгодини. Тут же зібралися і спостерігачі, бачите, і ОБСЄ, і спільний центр координації вогню. Це вже вчетверте. На цій ділянці фронту намагаються розвести війська. Попередні три спроби зривали терористи. Чого зривалися попередні рази? Предыдущий раз, это один из разов, был обстріл СГС. В очікуванні минає година. На нашому боці починають робити ставки. Чим завершиться сьогоднішня ініціатива? Кого більше? Хто на що ставив? Вон там, на лимонад. На бутылку лимонадов. Я думаю, що пройде все хорошо. Минає ще півгодини. Ті, що ставили на вдале розведення, починають нервуватися. Ребята, смотрите, если начнется какой-то обстрел, вот в машине место есть, одно, и во второй тоже. Увагу журналістів прикуто до хлопця з сигнальною ракетою в руках. Білий вогонь з нашого боку має злетіти в небо. Щойно підготуємось до відведення. Відразу за першою в повітря підіймається ще одна біла ракета. Знову наша. Це раптом попередній ворог не помітив. А далі просто чекаємо. По замислу повинна бути ще зелена ракета, як остаточний наказ на відведення військ. Але перед нею потрібно дочекатися, поки бойовики зі свого боку запустять свою білу ракету. За 20 хвилин на обрії помічаємо білий сигнал. Обидві сторони нарешті обмінюються і зеленими ракетами. Процес пішов. Українські вояки з передових позицій відходять відверто роздратованими. Хлопці, як настрій? Без коментарів. Без коментарів. На українських позиціях, звідки відвели військових, залишаються українські спостерігачі. От вони, бачите, на таких от дерев'яних вишечках, звідти вони оглядають і дивляться, чи бува терористи не порушують мінських домовленостей і не підходять до наших позицій. На тій вишці простий боєць Михайло. Востаннє оглядає територію і розповідає, що розлютило наших хлопців. Показує блокпост бойовиків. Його поставили лише тиждень тому. Вон дорога. Угу. І от по дорозі там блокпост. Видно, там їхній флаг. А чого його не відвели, ви знаєте? Без поняття.
Тобто, а так, а це порушення цих мінських домовленостей чи ні? Ну, я предполагаю, скоріше всього. Михайло пропускає, то така військова хитрість. Нову позицію розташовано не навпроти, а трохи осторонь від домовленої лінії розведення. Формально бойовики ніби нічого не порушили, а контроль зберегли. Емоції неоднозначні, але отримали приказ. Наказ – така відповідь у всіх тутешніх вояків. Ніби самі себе заспокоюють, повернуться на старе місце, щойно ворог знехтує домовленостями. Ми будемо готові до всього. Позиції наші на відстані 1 кілометр, так що, я думаю, встигнемо. Тобто, якщо що, відб'єте їх назад, так? Звісно. В українському центрі контролю і координації вогню, а це їхні спостерігачі нині залишаються в дерев'яних вежах на передовій, пояснюють, повернутися назад у разі, якщо терористи захочуть обдурити, буде складно. В рамковому рішенні є певні ознаки порушення, або спостереження якогось руху підозрілого, або наявність вибухонебезпечних предметів і так далі. В разі цього скликається терміново тристороння контактна група і вирішує, хто винен, що далі робити і так далі. У реальності повернення території може затягтися на місяці. Втім, у центрі заспокоюють, треба вірити на слово. Там, по той бік поля, теж бояться підстав. Будьте здорові! Дійшовши на кілометр, українські бійці залишили в сірій зоні просто частину українського поля. Всі населені пункти таки залишилися під контролем української влади. Представникам ОБСЄ тут збудували такий спеціальний спостережний пункт, з якого вони повинні цілодобово спостерігати, аби терористи в свою чергу не порушували Мінських угод. Борис Сичалко, Олексій Муренко та Юрій Слободянюк. Програма «Вікна СТБ».